Пограти в велике джанго та інші командні ігри працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів» запропонували 18 мешканцям Хмельницького реабілітаційного центру, які намагаються позбутися нарко, алко та ігрової залежності. Організаторка двогодинного дозвілля Ольга Шевцова каже, впевнена, що командні ігри доречні під час реабілітації. Допоможуть тим людям, які зараз тут знаходяться, так трошки відволіктися, можливо, сконцентруватися на чомусь позитивному, так відчути якийсь командний дух і все ж таки побачити, що в житті є можливості відпочивати класно, здорово, так без зловживання шкідливими речовинами. Терапевт центру Ілля Гиба показує подвір'я з грядками для городини, фруктовим садом, альтанкою, де влітку пожильці роблять барбекю. З його слів, кожна година перебування в центрі у мешканців розписана. І обов'язково, каже терапевт, має бути спільне дозвілля. Рухалка, спортивні змагання з посильними фізичним навантаженням. Ілля Гиба додає, людям, які проходять реабілітацію, потрібно заново вчитися перебувати в суспільстві. Робота проводиться над мисленням молодих людей і їх поверненням в суспільство. На першому етапі оглядає лікар, далі з ними працюють спеціалісти з хімічної залежності, терапевт, арт-терапевт, психолог. Шанс є у всіх, має бути ще бажання і праця. Із його слів, реабілітація триває півроку, наступні півроку – ресоціалізація. Командні ігри терапевт називає одним із методів реабілітації та прикладом тверезого дозвілля. Разнообразі. Різноманіття має бути в житті, крім шкідливих звичок і деструктивного дозвілля, є нормальне тверезе життя. Мешканці чергують на кухні, готують їжу, накривають спільний стіл, миють посуд. Меню сьогоднішнього обіду озвучує хмельничанин Богдан. Салат мімоза, суп харчово. 24-річна Анна, мама півторарічного малюка, лікується від алкоголізму. Каже, сама захотіла збутися шкідливої звички. Проблеми з фінансами, проблеми в особистому житті. Дитина перебуває з бабусею. Жінка розповідає, перебуває в центрі 7 місяців. Відтоді і не п'є спиртного. Почала вживати з 13. Компанії, напевно, щоб виділитись. Я не хочу цього вертатися, бо тому що це не те життя, що я своїх 24 роки хотіла. У 13 почав вживати спиртне і наркотики й теперішній керівник відділу профілактики центру Максим Павлов. Для мене дно стало це, коли мені вже 5-річна дитина моя підійшла і сказала: «Папа, ти неправильно робиш, ти обіжаєш маму і їздиш за кермом п'яний». Максим каже, 4 працівники центру в минулому зловживали алкоголем чи наркотиками, пройшли лікування, реабілітацію, навчання і тепер на волонтерських засадах допомагають іншим. Реабілітація і ресоціалізація в центрі не безкоштовні. За своє перебування та лікування мешканці сплачують щомісяця, говорить Максим Павлов. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.